оборони досі не будуються. Повна неуважність до цього. На стратегічній лінії оборони треба матеріали, треба планування, треба кадри інженерні. Для цього треба будівельників з будівельних компаній мобілізувати все ж таки не одразу, яких виключно в штурмовики, а якраз на інженерні роботи. Та й багато що іншого треба зробити. Чи планує, займається цим ставка Верховного головнокомандувача? Ні. Ну, це ж матеріали. Військове командування об'єктивно, воно не може організувати інженерні роботи. Перше, немає компетенцій менеджерських, адміністративних, немає матеріалів, немає ресурсів необхідних, немає техніки, ну, багато чого. А інженерні війська і Державна спеціальна служба транспорту у нас, вони дуже слабкі, вони не мають такої потужності для того, щоб займатися такого рівня, такого масштабу інженерними роботами. Тому, на жаль, не будується. Все перекидається на війська. А війська це що? Це в кінці кінців більша кількість позицій, вона риється солдатом з лопатою в посадці. Ну, буває, да, є у нас ініціативні комбриги, вони вже собі інженерну техніку волонтерів просять, самі собі риють, зариваються, але це ж не системно, це ж не велика, це не лінія, от як і росіяни риють. Великі компанії, будівельні в короткі терміни. Друзі, на фронті дуже важка обстановка. І ми маємо, влада має ухвалювати інтелектуальні рішення по плануванню своїх дій. В собі шукати в першу чергу, що виправити, щоб випереджати противника в рішеннях. Авдіївка показує оборона, що в героїзмі, в мотивації українських солдат, українських воїнів нема конкуренції. Росіяни нічого не можуть зробити. Але у нас є проблема з засобами ураження, з організацією, управлінням, інженерними роботами і з виробництвом боєприпасів і постачанням боєприпасів. Оце реальні проблеми, які нам треба вирішувати. Звичайно, потрібна мобілізація, і не така мобілізація, що мобік через 2 тижні він вже на нулі. А така мобілізація, що мобілізований 4-6 місяців отримує повноцінну підготовку для того, щоб він розумів, що таке війна, щоб він поступово втягувався в бойові дії, щоб він розумів, що він робить, усвідомлює, мав військову професію, фах і таким чином виживав, жив.